прибрати радянського маршала зі списку дніпровських вулиць. За такі зміни місцеві жителі обома руками за. А що нам чужі генерали? На нас героїв вистачає зараз. Можна увіковічити. Можна і перейменовувати. Для мене це не якась символічна там назва із дитинства. У нас будуть свої герої. Як по-новому охрестити вулицю, вирішували майже два місяці. У міськраді тривали дискусії. Замість вулиці Малиновського – нова армія. Саме таку назву спочатку запропонували депутати. Здавалося б, якраз на часі. Та от мешканцям такий варіант не сподобався. Можливо, це не досить конкретно. Яка така нова армія? Ну, може ж сюди прийти якась інша армія, не та, не своя, не рідна. Тематику війни у нас вже дуже багато вулиць. А тут завжди сонячно, тут гарно, тут парки. Мені кажеться, да, набережне Сонячне буде краще. Жителі звернулися до чиновників із проханням дати вулиці ім'я Набережне Сонячна. Ті ініціативу підтримали. Звичайно, ми розуміємо, що пріоритет в наших виборців, наших жителів, тому що саме вони вирішують, яким чином це все буде називатись. У нас є завдання змінювати назви, що пов'язані з державою-окупантом або пов'язані з комуністичним режимом. А от в істориків претензій до самого маршала як особистості немає. Ба більше стверджують, Малиновський визволяв наше місто від німецьких загарбників. Історія маршала Родіона Яковича Малиновського, вона, власне, може бути якраз прикладом такої нормальної, навіть талановитої і відважної людини. Він припадає під декомунізацію як людина, яка займала високу посаду в часи Радянського Союзу і в повній мірі відповідала ідеалам саме радянської епохи. Декомунізація у Дніпрі йде повним ходом. Тільки цьогоріч нові топоніми отримали понад 150 вулиць та провулків. Чиновники обіцяють, на мапі міста не залишать жодної назви із радянським присмаком. Інга Лучкіна, Євген Дрозд, Олег Одринський. Новини 11 каналу.